Nächste Abend. Ich doch alle. Love is gone. Ako mes prie alaus užkandinėsim?
Ну, прямо приголошали три далеко лода. Після Бога я посмотрю. Ну, прилоса приготовилось. О! Прилос. Не, мой брода. То далеко не пойдет. О! Кофе! И найди. Лапочка. Минутеля. Дуже нас! Наш підкорі! Ти нам скільки ми маєш? Двох скірнув! О! Третій! О! Все! Все зігнутись! О! О! Ось тут такі! Скальпимо машина! Скальпимо! Скальпимо! Ох, скірнув! Скальпимо машина! Що там? Дорожеє, якщо скальпи! Ну, що за хусик, ще комаскин? Так, побийсим я цього. Добре. Не побийсим я цього хусика, аж галіз ту ще бунга змінеш, ти придавікла, придуть. Дома та понісю. Ну я. Ка тебе мене свалити там. A little song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. Ціла коха кабіна. Дехтіння лясу піпіра і сирка штарба чіга. Куди, а то і світ. Ванді не вратує так нас. Ванді? Ні, ну тут я шляху саждан не жму. Ліка, це ж ти мену, ліка, це за ці речі про боба сінь. Або про боба сінь. Боже. А ти чесно, не знаю, боба ілгав гівена. Боба не боба, боба пише, зай, мене те речі. О, мене? Куди класи? Боба, ну, кажем, куди ілгав гівена. Боба сходили ловишки приметом. Боба сходили і любили. Ну, пускай. Ну, хеда посадить, тисяч весів посадить цю. Дожить, здай. Ільгів Леков. О, аж ти вмігля. Що там? Костів такий йде? Що там? Ігло у нас. Президент ти. Ну, тут. По 90-му жертвель, це круто. Жертвель. Вот это президент. Дурно ты, синя руку. Йон? Ой, он нас и пьян по 90-му шварка тут.
Tokie suni nasų motyvai, ten žalia tokie, visokie ten bžiūn, ten bangas, tokie gražus lapai, visokie ten, Tu gal irgi neverkik? Jo, nu. Vaizdžiai neverkia. Persikais geriau, alyvinė. Per vaja. Oranžinė. Geriausia Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Обязательно по дому в этот час. Тихо-тихо ходит дрема возле нас. За окошком все темнее, утро ночи мудренее, глазки закрывай.